Пожалуйста, ты, может быть, в детстве, может, в юности, может, вообще, в принципе, ты не мечтала быть мужчиной? Не то, что они говорят, «Ну, лучше бы я была мужчиной». Мечтать глупо, я неправильно сказал. Мгм. Нет? Я мріяла бути поліцейським, тоді міліціонером. Ну, Мені это... подобались контролюючі органи, контролером в Ага. транспорті. Так, але зараз все дуже змінилося, відчуття себе тоді і зараз. Бо я стала дуже чутливою. Ще ніколи це ніде не говорила. Через те, що я несу відповідальність дуже велику. Не тільки за своїх дітей, за свою маму, яку я відчуваю відповідальність, за свої команди, а це приблизно в кожному проєкті тільки телевізійному по 15 людей, а ще є фонди. Я постійно перебуваю в стані, коли я не відчуваю захищеності. Окрім себе самої, ніхто мене, по суті, глобально не може захистити. І це от стан, який тільки зараз, я розумію, відкрив мені, знаєш, таку дівчинку маленьку, якій би хотілося, щоб, як в тому фільмі, який я дивилася в дитинстві про Сашу Білого, який говорив фразу про те, що я, твої проблеми – це мої проблеми, щоб це вийшло. Це не питання в чоловіках там навколо. Ні, це питання виключно в тому, що ти, як жінка, просто прагнеш якогось захисту, а ти живеш перманентно в тому, що ти маєш захищати. Але от це єдиний такий нюанс, який точно говорить про те, що чоловіком я бути не хотіла і не хочу. Ну, ты же пацанкой была наверняка. Так, я Коленки отбитые, там, яблони всякие. Зуби відбиті, губи. Зараз сиджу з тобою ротом, говорю, з зашитою всередині губою колись. Там навіть шрам є з відбитою частиною зубу. До речі, дуже смішно. Інколи ввечері дивляться стоматологи, а там, коли крупний план, вони беруть, фоткають на телефон скріншот, наближають відбитий мій зуб. Ну, його зараз не видно, здається, що в мене ідеальна посмішка, але там є. І надсилають мені на пошту контакти, щоб я подзвонила, і вони мені реанімували зуб, який мені там Пайкін Женя вибив в Запоріжжі, не пам'ятаю, як його звати, у дворі на льоду. Ну, просто підштовхнув мене, і я бумкнулась. Тому я пацанкою була страшною. Мені дуже це подобалося, така свобода внутрішня і Но в школе